Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Знаєте, мене просто часто багато паперів на кафедрі, тому що я звик так проповідувати з конспектом, який є в руках, який мене бачити і правити. Отже, я хотів би сьогодні проповідувати на одну важливу тему. Я її назвав «Без Бога ти не бачиш нічого». І знаєте, ці слова дуже сильно торкнулися мене. Я якось роздумував над цим. Мені якось прийшла така думка, що от з Богом в тебе буде завжди правильний зір. Ти будеш завжди спостерігати правильні речі, ти будеш дивитися на людей, ну, так, як би хотів Христос цього. А без Бога в тебе буде все трішки по-іншому. І от як саме ми сьогодні про це поговоримо, і на що люди дивляться? Люди дивляться лише в трьох напрямках, ми теж про це поговоримо, пороздумуємо. Я надіюсь, комусь з вас це буде важливо, так само, як це було мені. Нехай Господь благословить. Отже, я читаю основне місце Слова Божого. Я буду нагадувати деякі по пам'яті, бо є декілька. А деякі буду читати. Євангеліє від Матвія, 6 розділ. І з 20-го віршика, з 19-го. Візьмемо з 19-го. 6:19 від Матвія. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Око – то світильник для тіла. Тож, як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б око твоє лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява?» Ми не будемо розбирати всі ці п'ять віршиків, але справа в тому, я хочу звернути вашу увагу на два віршика, на 22 і 23. Каже Ісус Христос такі слова, каже, око – то світильник для тіла. Каже, і коли око твоє буде здорове, тобто, коли, другими словами, коли ти будеш мати правильний погляд, здоровий погляд, згідно Слова Божого, то все твоє тіло буде здорове і світле. І коли навпаки, то все буде навпаки. Друзі, я знаю, що тут пишеться про те, щоб ми складали собі скарби на небі, але якщо виділити оцих два віршика і подивитися з тим всім, що Христос сказав, ми відкриємо для себе дещо, те, що ми знали, і зможемо по-новому подивитися. Отже, ні для кого не секрет, що в людини, будь-якої здорової людини, є п'ять органів відчуттів. Я не буду їх всіх перечислювати, там слух, зір, нюх і так далі. Ви знаєте це. Прекрасно. І от саме про зір я хотів би сьогодні поговорити. Знаєте, що інколи люди можуть бачити правильно, і інколи вони можуть бачити неправильно. Я замітив таку річ. Згідно Слова Божого, люди дивляться, от будь-хто, ви, я, хто слухає, можливо, це онлайн, дивляться лише в трьох напрямках. От лише в трьох напрямках. Люди, які живуть на землі, вони дивляться на вчорашній день, вони дивляться на сьогоднішній день, і вони дивляться на завтрашній. Це якби минуле, сьогоднішнє і майбутнє. І згідно Біблії, куди б ти не дивився чи не дивилася, або в вчорашній день, або в сьогоднішній, або в завтрашній, є неправильне розуміння. Диявол зацікавлений в тому, щоб ми бачили все неправильно. Або якби правильно, але перекручено. Дивіться, що Біблія говорить про те, щоб ми, коли люди дивляться у вчорашній день. Павло говорить, я справді не шкодую, це Филип'ян 3 розділ, я справді не шкодую за тим, що втратив, адже я отримав набагато цінніше знання про Христа Ісуса, мого Господа. Заради Христа я погодився вважати все, що в мене було, за втрату. Другими словами. Про Мойсея, пам'ятаєте, говориться, що він
все вважав, він не хотів зватися сином дочки фараонової. Він вважав це якби за втрату і хотів страждати зі своїм народом. Тобто людина дивиться в минуле, яке було, і вона виносить звідти цінний урок. От це правильний погляд. Ти дивишся в минуле, і ти думаєш, от колись я був або була без Господа, наприклад. І в мене стільки було проблем. І ти свого роду згадуєш те, що для тебе зробив Господь. Ти дивишся в минуле. І це правильний погляд. Ти виносиш з цього корисне. Але є люди, які виносять з цього погане. От дивіться. Один приклад. Можливо, я зараз нажму комусь на больну точку, але прошу вас зрозуміти мене правильно. Згідно Слова Божого. Екклезіаста, 10 розділ і 7 віршик написані такі слова. Я думаю, ці слова важливі для нас. Не кажи, що це сталося, що перші дні були кращі. Ви чули колись такі речі? А раніше було лучше. А раніше була влада краща. А раніше дешевше було в магазинах. Та раніше зібрання були гарячіші. Друзі, дайте собі питання, а для чого це раніше? Для чого ти це згадуєш, якщо ти не виносиш звідси корисний урок? Для чого ти це згадуєш? Лише для того, щоб сказати, що зараз все погано. Подумайте просто, чи це правильний погляд на речі, на те, що хоче Христос. Павло, він, ми прочитали просто багато місць є, але деякі як скорочую. Павло говорить, що я дивлюсь на своє минуле, другими словами, і звідти корисний урок. І я це вважаю за втрату, все, що в мене було. Ради Христа. І все, що я маю, вважаю за втрату. І те, що в мене було раніше, в мене нічого не було. І це корисний урок. Без Бога раніше я був просто порох земний, а сьогодні я дитина Божа. Як в Екклезіаста пишеться, що є люди, які говорять, що а раніше було краще. Пам'ятаєте ізраїльський народ, які вийшли з Єгипту? І що сталося? Що сталося, коли вони тільки підійшли до моря? Тут ззаді вороги, спереду море, нема куди тікати. Так а для чого Мойсей нас вивів з Єгипту, нам там було краще, коли вони не мали їсти? Перейшли море, вони хочуть їсти. Ти привів сюди нас для того, щоб помурити голодом. А ми там їли і чесник, ми там їли і огірки, нам і то було, і те. І так думаєш, люди, як ви не розумієте, що це було рабство? В наш час рабство гріха. І кожен, хто сьогодні згадує, як я жив раніше, і що деякі моменти, які диявол, можливо, навіває, було краще набагато. Друзі, бийте в сполох. Недалеко до гріха. Того, що людина, яка згадує, що мені раніше без Бога більше було дозволено і було краще, це дорога слизька. І справа в тому, що є завжди два різних погляди. Люди дивляться вчорашній день. Хтось виносить з цього урок. Пам'ятаєте, до одної з церков, якщо я не помиляюся, Бог говорить, згадай, звідки ти впав, і покайся, і роби вчинки давніші. Другими словами, Бог говорить, був час, коли ти робив добрі вчинки. Якщо ти хочеш подивитися на вчорашній день, подивись і винеси з нього урок. Друзі, а є поганий погляд. А раніше було краще. А раніше були молитви жаркіші. А раніше слово з кафедри було краще, воно торкалося більше. Друзі, це все такий обман, того, що це не приводить тебе до чогось доброго. Якщо ти це згадуєш, аналізуєш на основі Слова Божого, на основі того, що Христос сказав, і сьогодні стремишся до кращого, це правильний погляд. Але якщо ти говориш, що зараз гірше, друзі, можливо, в деяких моментах воно й так. Зараз важче, скажімо так. Але якщо ти думаєш, що зараз гірше, зараз все гірше стало, просто, друзі, подивіться на характер Бога. Хіба Бог колись так говорив? Зараз набагато гірше. Поцікавтеся цим. Нехай Господь вас благословить. Далі, люди дивляться в сьогоднішній день. Це люди дивляться вчорашній, в минуле. Люди дивляться в сьогоднішній день. Ісус сказав такі слова, які я не буду читати всі, але по пам'яті скажу. Він каже, що
не турбуйтеся про завтрашній день, да? Бо кожен день він має досить своєї турботи. Це легко сказати так, а на практиці воно трошки важче. Тобто, другими словами, Ісус каже, турбуйтеся про те, що сьогодні. В іншому місці, Матвія 6,33, браття, можете висвітлити, там написані такі слова, шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це або все решта вам додасться. Справа в тому, що якщо дивитися на ці слова, на ці місця з Біблії, і можна ще шукати багато, про що Христос сказав, дякую, то Ісус говорить, що сьогоднішній день, він дуже важливий. І вам потрібно сьогодні працювати для того, щоб шукати Царство Боже, для того, щоб шукати правду або праведність Його. Вам потрібно спочатку робити сьогодні це. І кожного разу, коли ми просинаємося, в нас є це сьогодні. І правильний погляд, якщо ми спочатку шукаємо Господа, якщо ми спочатку сьогодні, наш зір спрямований на те, щоб знайти Бога, на те, щоб почути Господа в будь-яких моментах. Хтось на роботі, хтось на навчанні, хтось в служінні, ну, можливо, ще десь в дорозі чи в різних моментах. Це правильний погляд. А тепер дивіться, як диявол дуже хоче іскажати наш правильний погляд на сьогоднішній день. Та ти подивися, що в країні сьогодні робиться. Та ти глянь, що в країні війна. Ти подивись, люди не мають що їсти, і завтра сюди це прийде. Та ти глянь, що в тебе діти твої неслухняні. Та ти глянь, що в церкві не ту проповідь сказали. Та ти поглянь, що, можливо, пастир не звернув мене уваги, чи ще щось, бо людей теж багато. Та ти глянь це, глянь то. Друзі, і всі ці думки, вони навівають нас до такої, до якогось безвиходу, до якоїсь депресії, того чогось поганого. В тебе нема просто виходу. Бог так ніколи не робить. Друзі, проаналізуйте просто характер Бога, який він є. Проаналізуйте всі думки, які вам приходять. Який погляд ви зараз сьогодні маєте? Як ви сьогодні дивитеся? Подивись на цю ситуацію, яка в тебе сьогодні сталася. От ти згрішив або згрішила. Нема тобі прощення. Ну де таке Бог говорить? Господь навчає, що коли ми приходимо, каємося, він прощає і він приймає кожного. Друзі, або на тебе хтось сьогодні сказав погане слово. Да? От твій погляд. Що ти зробиш? Або відповісиш тим самим, або будеш мати правильний погляд і покриєш любов'ю. Друзі, дуже важливо. Сьогоднішній день. Сьогоднішній день. Бог каже, шукайте найперше Царство Божого. І каже, сьогодні день спасіння, в іншому місці він говорить. Не завтра, не вчора, не колись, а сьогодні цей день. І Бог завжди дуже часто говорив за це слово «сьогодні». Сьогодні Бог наказує всім людям каятися. Сьогодні день спасіння. В нас є можливість сьогодні шукати Царство Боже. Праведність, мир і радість в Дусі Святім кожного дня. Це не то, що одноразовий процес. Колись сталося, мені хватить. Друзі, шукаємо сьогодні єднання з Господом. І третій погляд, куди люди дивляться, це в завтрашній день. Це така річ, яка дуже сильно може бути обманчивою. Того, що Біблія про це пише, дуже важливі слова. Павло каже, правильний погляд, Павло каже, що він вважав все, він забував все, що в нього позаду, і тягнувся до того, що попереду. Це написано в Филиппіан 3 розділ. Каже, він розказує, як християнам поводиться, і каже, забуваючи те, що позаду, і стремитися до того, що попереду. Другими словами. Далі написані такі слова в Біблії, що для євреїв 11.26 написані такі слова. Для нього Христова ганьба була більшим багатством, ніж скарби Єгипту. Це говориться за Мойсея. Тому що він пильно дивився на винагороду. Людина має правильний зір, людина має правильний погляд, і вона дивиться на винагороду. Дякую, на Божу нагороду, тут написано навіть. Він на руху Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Дуже цікаво читати в декількох перекладах, воно дуже правильно розуміється. І справа в тому, друзі, що Ісус багато говорив про завтрашній день. Про те, щоб ми над силу не піклувалися про завтра. Щоб ми зверталися
до Божого Слова, щоб ми мали правильний погляд. Це правильний погляд, коли ти дивишся в світлі Христової Євангелії. Завтра може бути можливість для мене. Завтра, якщо Господь дозволить, я можу планувати речі Господні. Завтра, якщо Бог дозволить, я можу послужити для Бога на роботі, на навчанні будь-де. А тепер дивіться, який неправильний погляд. От подумай, ти не знаєш, що буде завтра. А завтра може не прийти, а ти грішник. А ніхто не знає, що буде завтра, в тебе проблеми і тому подібне. Ти подивися, який ти став, яка ти стала. Завтрашній день не для тебе і так далі. Друзі, воно якби свого роду частково правильно. Але диявол дуже часто намагається перекрутити Слово Боже. Він навіть до Ісуса підійшов і каже, кинься додолу, бо написано. Ну, якби і зі Слова Божого говорив, а якби і перекрутив. Біблія ніде не пишеться, кинься додолу. Друзі, я старався передати вам те, що було в мене на серці. Люди часто дивляться в трьох напрямках. Вчорашній день, сьогоднішній і завтрашній. І наскільки у вас буде правильний і в мене погляд, залежить від кожного з нас, від моїх стосунків з Господом. Залежить від того, наскільки Господь великий або сильний в моєму житті. Наскільки я дозволяю мати зір Господній в мене. На будь-яку ситуацію. Можливо, мене хтось образив, як я на це дивлюся. Ісус дивився на це з любов'ю. Коли Він висів на хресті, Він дивився на них правильним поглядом. Він каже, очі прости їм, вони не знають, що роблять. Коли ми дивимося на вчорашній день, то давайте, якщо вам вже так, нам всім так хочеться дивитися інколи, то давайте ми будемо виносити з нього корисні речі. А що я зробив вчора? А що я можу зробити сьогодні? Як Господь дасть мені час завтра, що я можу зробити завтра для Бога? А для свого ближнього? І давайте не допускати ніколи думки про те, що ми щось не можемо, або ми грішники, які Господь не прощає, або ти щось наробив чи наробила, і не знаєш, що буде, а в країні така ситуація, і що робити, і інколи цей страх огортає тебе настільки, що ти навіть духовного росту не маєш. Тому, друзі, я зроблю такий висновок, дуже важливий. Він, можливо, буде сильно радикальний, але це правда. З Господом ти маєш правильний зір. Або через Господа. Але без Ісуса Христа ти сліпий. І коли сліпий водить сліпого, так само ти не бачиш правильно, і ти когось так вчиш, то прийде час, Ісус каже, і вони двоє до ями впадуть. Нехай Господь благословить всіх нас дивитися правильно на ситуацію в країні, яка зараз відбувається, на цих людей, які виходять сюди проповідувати, молитися за кожного. Дивитися на всіх нас правильно, на ситуації в житті. Нехай у нас буде зір Господній. Того, що зір – це дещо дуже важливе, що нам Господь дав. І Він каже до деяких людей, пам'ятаєте? Каже, буде такий момент, коли люди будуть дивитися і не бачити. Другими словами, вони будуть їм не буде це відкрито, або вони будуть сліпі. Давайте ми будемо через Ісуса Христа, через світло Євангелії, бачити правильні речі, реагувати правильно на все, що відбувається навколо нас. І нехай наш зір буде такий, про який завжди навчав Ісус Христос. Амінь. Помолимось.